Село окуповане, орки стоять там через дорогу від нашого саду. Люди, головне, лишилися неушкоджені, живі, здорові. Було кілька тисяч пляшок компоту, вони його весь випили. Сидіти, скласти руки і чекати, що хтось за тебе щось зробить, це не по-нашому. Пане Сергію, ми зараз знаходимося на вашому виробництві. Попередньо вже знаю, що має відкритися воно в травні, але разом з тим близько 12 гектарів ваших садів знаходиться нині в окупації. Як вдалося не втратити ваш бізнес і з якими складнощами зараз зустрічаєтесь? Ну, у нас були запаси 21-го року врожаю. Зараз будуємо свій цех по виробництву і будемо виробляти вже самі. Зберегти, ну, орендували холодильник тут в Запоріжжі, те, що встигли вивезти з села, з саду, зберігали тут у холодильнику і переробляли в Дніпрі. Але прийняли таке рішення, орендоване воно не дуже добре, треба мати щось своє. І, не глядачи на те, що йде війна, ми працюємо на нашу перемогу, так сказати. Будуємо виробництво, створюємо нові робочі місця, ну і думаємо про своє майбутнє, про майбутнє нашої родини, нашого родинного бізнесу, ну і в цілому всієї України. Ви вже понад 10 років, так, вирощуєте кизил? У грудні 23-го року буде 10 років, так. Да. Чому брали саме ось цю культуру від початку? Ну, не хотів лізти туди, де вже люди займаються і позанімали свої ніші. Черешні, абрикоси, сливи, вишні, яблука, люди вже займаються, хай собі займаються. І ми вирішили вирощувати таку нішову культуру, кизил. Ну, нелегко нам зараз приходиться, бо культура споживання кизила у нас не дуже сильно розвинута, але ми робимо все для того, щоб цю ягоду зробити популярною, вона цього достойна. Багато вітамінів, багато інших корисних речовин, так що буде все добре. Ви з родиною проживаєте в Запоріжжі, так? Але ваші працівники зараз залишаються безпосередньо на садах в тимчасовій окупації? У нас там залишився один наш директор саду, я так називаю, садівник, і два сторожі. Вони доглядають, да. Ну, село окуповане, орки стоять там через дорогу від нашого саду. Так, наглядаємо та наглядаємо. Зробити нічого не можемо, але дуже хвилюємося, щоб вони туди не полізли. Чи знаєте, чи зайняли окупанти територію, чи нищили сад? Прилетіло 6 касетних ракет прямо в сад. Пошкодило трансформатор, пошкодило систему капельного зрощення. Ну і викорчувало там, я навіть зараз не знаю скільки, але 20-30 дерев викорчувало цими ракетами. Ну і посікло ламками. Люди лишилися неушкоджені? Люди, головне, лишилися неушкоджені, живі, здорові. Окрім землі та дерев, які залишилися зараз там, тимчасової окупації, що ще там залишилось у вас? Залишилось італійський оприскувач, італійська фріза для обробки землі. Залишилось два трактора, ми купили за 2 тижні до війни, нових для обробки саду. Це і ще один трактор ми купляли рік назад. 3 трактори, лишилось 2 нових, один там, ну він теж новий, бо рік назад купували його. Це все поки що не знаємо. Інформації про те, що їх вивезли, не маємо, але і не знаємо, що з фрізою, що з оприскувачем. Трактора вроді би стоять, на них глаз поклали орки. Вивезуть чи не вивезуть, це таке питання. Там у нас невеличкий холодильник є в селі, який ми самі також будували. Там десь лишалось близько 8 тонн кизилу замороженого. Було кілька тисяч пляшок компоту, вони його весь випили. Ну, той кизил, який там лишався, камеру вони знищили, я думаю, що там все воно пропало. І ми з продукції, ми не обладнання, не продукцію, ми звідти нічого не змогли вивезти. По хатам наших співробітників вдалося щось там, якесь обладнання невеличке винести, але далеко не все. Потім в те приміщення, де у нас було виробництво, прилетіла ракета, вона знищила до кінця. Так що
так. А тут ми основний запас нашої продукції, нашої сировини, були в Запоріжжі, в орендованому холодильнику. Так що це на цьому ми і тримаємося. Пане Сергію, ви зазначаєте, що у вас там залишаються ще деякі працівники. Чи маєте з ними зв'язочок і чи люди кажуть, чи збираються виїжджати? Ну, такий обмежений зв'язочок, бо це і небезпечно для них підтримувати з нами зв'язочок. Так, інколи там виходимо на зв'язок, якусь інформацію вони мені передають. Ну, а так, поки так. Виїжджати вони не збираються? Ні, виїжджати вони не збираються, їм і нікуди виїжджати. Такі люди патріотичні і налаштовані на перемогу. Сидять, сказали, що будемо триматись до кінця. Віримо в Збройні Сили України, але разом з тим сади зараз ваші знаходяться в тимчасовій окупації. І чи думали, що будете робити далі, де будете брати, власне, сировину для продукції? Ну, ми сподіваємось на те, що звільнять нашу територію до початку збору врожаю. Кизіл починає зріти десь друга половина липня, серпень. Так що я думаю, що до цього часу звільнять. Ну, звільнять, ну, ми, да, будуть якісь втрати врожаю, але я думаю, що ми щось зберемо, і нам досить цієї продукції буде до слідуючого врожаю. А за той рік ми вже доведемо сад, приведемо його повністю в порядок, відновимо його. Тобто нові сади засаджувати або орендувати землю в Запорізькому районі, наприклад, не плануєте поки? Ні, ну, нема сенсу в цьому, бо кизілового посадкового матеріалу нема. Якби і хотіли, то ми не зможемо посадити новий сад. Ну, це по-перше, а по-друге, ну, це ще чекати 8-9 років. Це дуже велике. А так, ну, якщо, не дай Бог, не звільнять, то ми знаємо, де можна буде потроху назбирати, закупити кизіл для нашого виробництва. Може, не в повному об'ємі, але будемо займатися цим. Вам, як підприємцю, чи не було, скажімо так, лячно розпочинати ось тут будівництво і продовжувати свою діяльність, оскільки Запоріжжя – прифронтове місто і також зазнає обстрілів з боку окупантів, а, наприклад, гектари землі поки ваші знаходяться в тимчасовій окупації, і це також ризик. Чи не було у вас думки розпочинати діяльність, наприклад, в іншому місті? Та знаєте, життя підприємця – це пожиттєвий ризик. Тому… Так, я розумію, що ризик є, але сидіти, скласти руки і чекати, що хтось за тебе щось зробить, це не по-нашому. Попри повномасштабну війну, і ви продовжуєте працювати, чи є плани на розширення, наприклад, поставки продукції за кордон? Так, є, так. Да. За час повномасштабної війни були в Парижі. Людям подобається наша продукція, але коли вони питають, чого зроблено, їм кажуть, що з кизилу, ну, вони не знають, що таке кизіл. Хоча продукція на смак дуже подобається. Так що треба, щоб всі знали, що таке кизіл. Ми також, коли до вас заходили, бачили у вас на воротах зроблено захисниками. Емблема що означає? Да, 11 серпня загинув наш син, член нашої команди і Міністерство ветеранів війни. Розробили таку програму, зроблену захисниками. Це ми маємо з ними договор. Ми поки що єдині в Україні, які отримали право використовувати цей торговий знак. І працюємо під цим брендом. Ну, він працював, він приймав участь при закладці саду. Ще був малий, бігав там. Потім доглядав за садом, їздив. Займався продажами. А потім пішов добровольцем. Під час повномасштабної війни, так? Так. Пішов підрозділ Степові Вовки і загинув село Степове, наше Запорізьке область. Тобто можна говорити, що продовження вашої власної справи – це вже, знаєте, така і справа принципу, аби дійсно вона жила? В тому числі. Це і пам'ять по ньому буде. Пане Сергію, я вам дякую за розмову. Бажаю успіхів, аби дійсно розвивалися, популяризували кизил, а ми його смакували. Дякую.